нам скидають фотографію, що це просто не бус, це сказка, про яку хлопці мріють. Руслан приїхав і дзвонить, каже: Оля, я відкрию двері, а вони впали. Я знаю, що наші хлопці, вони перевіряють машини. Та машина, яка не буде їхати, вона в Україну не приїде. Вже такі випадки було не раз, що приїжджаєш за одним автомобілем, їдеш дивитись другий, а взагалі купляєш третій, бо нема на що дивитись, вже там перебірки з перебірків. Ідеального авто все одно не приженеш, але ми стараємося його прямо, поки не передали військовим, провести техогляд і довести до такого робочого стану. Так, важко вибрати, бо кожного разу вибираєш. Одна думка, щоб вона служила хлопцям. Потрібно, щоб машина робила роботу. Від неї дуже багато залежить і основне залежить життя хлопців. Мали багато неприємностей, нам ніхто не вірив про те, що ми це зробимо, нам ставили палки в колеса. Але на сьогоднішній день, коли в мене в тому маленькому коричневому ящику лежить понад 50 актів прийому передачі на автомобілі, це неймовірно тішить. Це є наша гордість. Хоча розумію, що їх треба більше, і більше, і більше, і більше. Я зараз виконую обов'язки як командира роти. І дуже багато проблем виникає з переміщенням. То в нас проблема з переміщенням відпала. Зараз ми маємо автомобіль свій, куди треба перевезти щось, перевезти. Хлопці розкидані по багатьох точках. Дай Бог, щоб було чим побільше таких волонтерів, як тут є. Я скажу, 80% армію забезпечують волонтери. Волонтери і прості люди. Допомагаємо хто чим може. В переважному допомагаю закупляти техніку, наприклад, тепловізори, дальноміри. Також зараз допомагаємо іншим людям. Можемо порадити, що купувати, можемо порадити, де купувати. Часом самі купуємо, адже за кордоном ціна набагато нижча, ніж в Україні. Час від часу ми приходимо на волонтерки та плетемо сітки, але також, коли в нас не виходить сюди прийти, ми продаємо різні іграшки, продаємо дуже смачний квас, різні ігри. Одного разу ми якось вийшли волонтерити, і ми зупинили військових. І ми кажемо, купляйте в нас іграшки чи що там. І гроші до всі на ЗСУ. А він каже, ти що, читати не вмієш, я сам ЗСУ, навіщо для мене гроші збирати? Так було обідно нам. Частіше всього нам квас привозить Аніна мама. Я брала перший раз квас, мені якось він такий незвичний був, такий прикольний просто, освіжає, дуже класний. Я не пам'ятаю, скільки ми найменше назбирали, але найбільше ми збирали 1000, десь 1,5 за один день. Ми збираємо їм кошти на ЗСУ, тому що ми хочемо допомогти ЗСУ, щоб скоріше настала перемога. Ми взагалі безвідмовні. Ми стараємося виконати будь-яке прохання. Навіть якщо це десь за межами наших можливостей. Сідаємо і мозгуємо, і в нас все виходить. Від місцевих хлопців до Житомира, до Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина. У мене, якщо підняти мої квитанції по нову почту, це вся Україна. Це практично на карті немає такого місця, куди би щось не їхало з нашої волонтерки 4-5 років. І коли ти розумієш, що дорачинці тобі принесуть картоплю і питають, може, треба чи не треба, а та картопля свого часу, це було восени. Ми грузили кілька тонн овочів. І та картопля рятувала людям життя. Через те, що люди залишилися, особливо ті, які не можуть ходити, які не мають можливості евакуюватися, вони пухли з голоду. Розумієте, війна касається тільки тих, хто служить. Чоловік, син, брат. Оцих касається війна. У кого виїхали за кордон і дуже за нас там вболівають, ми за вас молимося. Тобто, таких людей не стосується війни. Основна діяльність в мене сітки, я до цього дуже прискіпливо відношуся, особливо як приходять поначалу люди, то дуже складно пояснити, як його правильно плести, що треба зав'язувати, щоб воно нічого не висіло. А взагалі, не дуже люди хочуть працювати, чесно. Хай їм буде зараз соромно, тому що прохань дуже багато. Той самий Фейсбук взяти. Дуже багато хто просить про допомогу у плетінні сіток. Активність, скажу вам чесно, близька до нуля. Ми є майбутнє цієї нації, адже ми маємо відбудовувати нашу державу і зараз підтримувати, чим ми можемо. Адже ми нічим не відрізняємося від дорослих, ми маємо таку саму силу, таку саму наснагу і такі самі можливості, і можемо звернути гори разом поруч з ними. Але найбільше побажання – не будьте байдужими. 50 гривень на місяць чи на тиждень
це ніщо. А для нас це частина турнікета. Для нас це гвинтик у машині. Для нас це може бути потужний удар по орку. Це матеріал, який захистить. Це голка, яка вколить кровоспинне. Це 50 гривень, це 10 гривень. Ніхто не просить багато. Просто не будьте байдужим.